Міністерство оборони Росії виступило з черговим фейком щодо так званої причетності України до трагедії, яка відбувалася з малайзійським Боїнгом. На моїй пам'яті це, мабуть, 9-та чи 10-та версія, яку пробують нав'язати світової громадськості російські військові, російські політики, для того, щоб сховати причетність до цього страшного злочину. Був і іспанський диспетчер, був і український винищувач, були і ракети повітря-повітря, були і так звані бувші військові, які якраз в той час були на аеродромі, звідкіля злітав український винищувач, щоб збити Боїнг. Тобто, ви знаєте, ці брудні фантазії, ці брудні фейки мають тільки одну мету – сховати справжніх злочинців. Але то, що справжні злочинці – це російські військові, російське політичне керівництво – це вже доведено як офіційними слідчими, так і незалежними експертами.